На часі ТНВ «Експрес». 17 травня на засіданні уряду були представлені основні положення проекту закону про внесення змін до деяких законів про підвищення пенсій. Складовою реформи є обов'язкове осучаснення даних виплат, тобто перерахунок справ відповідно до зростання середньої заробітної плати. Ресурсом для проведення реформи є зростання надходжень до Пенсійного фонду України. За підсумками деклараційної кампанії 2016 року у нашому регіоні на 10 мільйонерів стало більше. Проте майже на півтисячі зменшилась кількість тих, хто зобов'язаний прозвітувати про свої доходи, але цього не зробив. Серед лідерів деклараційного процесу – жителі Хмельницького, Теплицького, Гайсинського районів та міста Вінниці. Всього прозвітували перед державою майже 15 тисяч земляків. Про це повідомили під час брифінгу в Державній фіскальній службі України у Вінницькій області. Активні та ініціативні вінничани претендують на отримання бюджетних коштів. Учасники громадських організацій презентували 17 проєктів, спрямованих на культурний та освітній розвиток дітей та молоді міста. Проєкти захистили, тож чекають на вердикт конкурсної комісії. Цього літа на вінничан чекають традиційні мистецькі вихідні. Раніше вони проходили на Майдані Незалежності. Цьогоріч, аби залучити якомога більше відвідувачів, організатори відкрили кілька локацій. Щосуботи на Майдані Незалежності біля міського клубу та на території 10 бібліотек філії міста будуть проходити тематичні розважальні заходи, де дорослі та діти зможуть обрати веселощі до смаку та цікаво провести дозвілля. 3 дні активного відпочинку для молоді влаштували в рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене». Усе задля популяризації рухливого способу життя. 99 учасників із районів та міст обласного значення позмагаються між собою у 33 видах спорту. В обласному краєзнавчому музеї розгорнуто персональну виставку фотографа-мисливця Антона Кащеєва під назвою «Різноманітність тваринного світу сандрацького заказника». Об'єктами для фотографування стали подільські птахи та звірі. Про ці та інші події детальніше у випусках телевізійних новин Вінниччини.